9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. У ЦВК постійно оновлюють дані щодо підрахунку голосів. Наразі опрацьовано трохи більше половини. Як минула ніч у Центрвиборчкомі та які цифри маємо на тепер, дізнаємося від Катерини Сривкової. Вона на прямому зв'язку зі студією. Катю, доброго ранку. Що можеш розказати на цю хвилину? Добрий ранок, Олександре. За моєю інформацією, у Центрвиборчкомі працювали усю ніч, адже саме сюди стікається уся інформація з голосувань з усієї країни. Інформація оновлюється буквально щохвилини, її постійно транслюють на екран позаду мене, і на цей момент ми маємо такі цифри. Опрацьовано вже більше половини бюлетенів, а саме 53%, це вже понад 9 мільйонів голосів. Як бачимо, сенсації за ніч не сталося. Очолює список кандидатів Володимир Зеленський. У нього трохи більше 30%. На другому місці чинний гарант Петро Порошенко із результатом майже 17%. Третя Юлія Тимошенко. Її підтримали понад 13% виборців. Не сильно відстає від неї Юрій Бойко. Він набрав майже 12%. І на п'ятому місці Анатолій Гриценко. Йому віддали свій голос понад 7% українців. Звичайно, цей рейтинг ще не остаточний, тож чи зміниться ситуація, ми дізнаємося найближчим часом. Наразі інформація про серйозні правопорушення не надходило, тож можна вважати, що ніч пройшла спокійно. У ЦВК вже анонсували перший ранковий брифінг. Він відбудеться о 10 ранку, тож оновленою інформацією я зможу поділитися із вами вже у випуску о 12. Олександре? Дякую, Катю. Катерина Сривкова про останні новини із Центральної виборчої комісії. У Черкасах окружні виборчі комісії на ранок ледве змогли опрацювати 40% протоколів. Дільничні комісії масово почали звозити документи десь о 3-й годині ночі. Через технічні проблеми окружкоми не встигають їх опрацьовувати. Тому людям доводилося ночувати у приміщенні ОВК. Спали хто де міг, перемоститися або на стільцях, або на мішках із протоколами. Ситуація щохвилини стає дедалі напруженішою. Вночі поліції навіть довелося вгамовувати обурених членів дільничних комісій. В ОВК своєї провини в затримці опрацювання протоколів не бачать, кажуть, причина – перевантаженість серверів Центрвиборчкому. Народ падає. Падає. Просто засипають, на пол падає. Чесне слово. Так устаємо, що ужас один. Технічна проблема. Проблема з технічним забезпеченням – це сервер ЦВК. Він навантаження дуже велике, він не встигає опрацьовувати інформацію. І за того підвисає час від часу, і ми не можемо просуватися далі в обробці протоколів. До кінця цього дня, десь години до 19-ї, ми опрацюємо. ЦВК опублікувала остаточні дані щодо загальної активності виборців в Україні. Згідно з ними проголосували напередодні 63,52% громадян. Тобто на дільниці не прийшли майже 11 мільйонів виборців. Щодо активності по областях, то найвищою вона була у Львівській і Волинській та у Києві. Там свій громадянський обов'язок виконали понад 68% українців. Найнижчою активність виявилася на Закарпатті. До дільниць прийшли близько 47% жителів регіону. Щодо Східної України, то тут за кількістю учасників виборчого процесу на першому місці Донецька область – майже 60%. Українцям вдалося приїхати на голосування з окупованих територій, попри тиск бойовиків. У день виборів працювали усі 5 контрольних пунктів пропуску на лінії розмежування, хоча окупаційна влада ширила інформацію про те, що КП будуть зачинені. Уже станом на 15-ту годину на підконтрольну Україні територію пройшли понад 5 тисяч осіб. З анексованого Криму голосувати до Херсонської області приїхали 370 людей. О 6-й ранку завершилося голосування за кордоном. Останньою зачинили дільницю у Сан-Франциско. У ЦВК порахували понад 95% бюлетенів у межах закордонного виборчого округу. Найбільшу підтримку там здобув Петро Порошенко. Свої голоси за нього віддали майже 39% наших земляків. Шоумен Володимир Зеленський отримав майже 26%, Анатолій Гриценко – 10,5%. Загалом за кордоном працювала 101 виборча дільниця. 8 непунктуальних дільниць, мертві душі у списках, прихована агітація, чорнило, яке згодом зникає, та народження немовляти під час волевиявлення. Як голосував Київ? Любов Кукла, розповість. Голосували за будущого президента нашого. В 11 тут було практично
Не пропихнуться. Голосували, порушували і навіть народжували. 8 дільниць почали роботу із запізненням. Втім, це порушення не надто суттєве. І зрештою у столиці працювали всі дільниці. Людей дуже багато, йдуть дуже активно, в основному утром. Ми вимушені були просити людей подождати на вулиці. Було вже не продихнути. Були навіть ті, хто встиг і проголосувати, і народити. Це сталося на дільниці, яка розташована у пологовому будинку. І саме цей випадок став чи не головним курйозом цих виборів. Она родила девочку не на участке, она родила, конечно, в родильном зале, как положено мамочкам. Но в течение часа ее, в общем-то, привезли к нам на каталке, главврач этой поликлиники. И очень корректно мы ее приняли, и она очень довольна тем, что ей пришлось уже в новом статусе голосовать за будущего президента нашої країни. Щоправда, не обійшлося і без скандалів. На одній з дільниць була спроба внести в список мертві душі. Ще на кількох громадські активісти вгладіли незаконну агітацію. А ось відео, яке люди виклали у соцмережу. Виборча дільниця номер 417. Там люди посварилися нібито через видачу ручок з чорнилом, які зникають. Працівниці комісії заявили, що ця ручка не їхня, її хтось підклав. Хоча загалом ситуація була доволі спокійною. А ще ці вибори стали таким собі селфі-флешмобом. Принаймні, всі соцмережі заповнені фотографіями виборців із дільниць. Не робила селфі? Ну, дочка, да, я ні. Ви робили селфі? Так, я робила селфі. Любов Кукла та В'ячеслав Фролов, телеканал «Інтер». Ну, а які порушення фіксували напередодні у регіонах? Про це у наступному матеріалі. У Миколаєві жінка винесла виборчий документ з дільниці, мовляв, зранку здійснила всю необхідну процедуру голосування, отримала бюлетень, заховала його у пакети, вийшла з дільниці. Де документ був протягом кількох годин, невідомо. Зрештою, на місце викликали поліцію, бюлетень вилучили. Це не цільове використання, це невірне обращення з виборчою документацією. І от тут вже можуть бути проблеми. На Буковині зафіксували випадки фото та відеозйомки бюлетенів. Саме цікаво, що це був сам офіційний спостерігач, який там голосував. Але виявили, що він не голосував за іншого кандидата, від якого він представлений. Теж цікавий факт. Тобто і таке навіть буває. У Харкові фіксували скарги на помилки у списках, випадки незаконної агітації, зайвих прописаних. Є факти псування бюлетенів. Найбільше майже 30 разів виборці намагалися сфотографувати свої документи для голосування. А що це документи? Що фотографувати, щоб результати свого... Ні, ну... Треба заставляти правонарушення. Він тільки що фотографував. А ось які порушення зафіксували громадські активісти. В деяких ДВК були не опломбовані скриньки для бюлетенів, тобто також вони були опломбовані з запізненням. Про це були складені акти про порушення, скарги нашими волонтерами. На 168-му окрузі зафіксовано мінімум одна дільниця, де окрім норм було прийнято понад 500 бюлетенів. На Львівщині громадські організації зафіксували незвичні курйозні порушення. На одній з дільниць члени ДВК почали заповнювати протоколи, ставили печатки та свої підписи. Кажуть, хотіли зекономити час після закриття дільниць. На Кіровоградщині до поліції надійшло 4 десятки звернень на можливі порушення виборчого законодавства, найбільше через фотографування громадян з бюлетенями та відсутність виборців у списку. А от громадські спостерігачі звернули увагу на людей, що проводять екзит-поли у Кропивницькому. Сітки. В ряді округів, скажімо так, людей там так чи інакше стимулюють певний період перед виборами, а потім контролюють, як вони проголосують. На мою думку, такі от псевдоекзит-поли, це може бути також перевірка тих от людей, да, яких там по сітці. Дніпропетровщина побила рекорди з'явки виборців близько 60%. Однак в обласному осередку Комітету виборців України заявляють про можливу масштабну фальсифікацію результатів виборів. Можливі якісь загрози під час транспортування виборчої документації. Ну і потім всі будемо чекати, як буде відбуватися процедура прийняття на окружних виборчих комісіях. Обирали президента і жителі гірських районів. Якими видалися вибори на Високогір'ї і які труднощі спіткали тамтешніх жителів, знають наші кореспонденти. Невеличке гірське село Бабин на Косівщині розкинулось на межі двох гірських хребтів. Його територія настільки горбиста, що не зайшлося рівного місця навіть для шкільного стадіону. Немає в селі і звичного поділу на вулиці. У нас вулиць немає, нумерації будинків немає, тому що воно тут хаотично все розкидано, ну не по порядку. Але щоб виокремити от такі певні групи
населення, то іменували кутками. За поділ на кутки згадали і списки виборців, кажуть члени ДВК. Хоча це більше формальність, адже в селі всі один одного знають. Йдемо до церкви, потім на вибори. А хто йде зранку? Йде скоршити, йде проголосує, потім йде до церкви. Щоб спуститися в центр, люди пішки долають кілька кілометрів. Аж з того горба. То звідси не видно. Якщо подивитися, видно на горі оту білу хату під пластиком, а ми туди в бік. З цього місця відкривається вся панорама села. Та це ще не окраїна. Живуть люди й вище. Остання хата за ось тією горою. Після церкви селяни всі гуртом на виборчу дільницю. За кого голосувати, визначились давно. Горяни впевнені, з новим президентом в країні обов'язково настануть позитивні зміни. Тут треба багато думати, я думаю, що за кого голосувати його. А я собі так рішив, що думаю, що так було. Чим рік, тим, мабуть, і краще. Сподіваюся, що буде дуже файно. Краще буде. До тих, хто не зміг сам прийти на дільницю, зі скринькою піднімаються члени ДВК. Наша дорога пролягає уверх, на самий кінець горба. Там є троє виборців. А потім від них ми підемо аж всіма горбами туди, аж до кінця села, аж до Малого Рожина. 15 виборців і кілька десятків кілометрів чоловіки обходять за кілька годин. Багато змушена ходити і голова ДВК. В селі проблема зі зв'язком. Щоб звітувати про хід виборів в область, жінці доводиться щоразу підніматись на гору. Я ходила давати звіти у ОВК Снятин. Тому що у нас у сільській раді зв'язку немає, і подзвонити, щоб мені треба піднятися на гору. І так треба бігати цілий день, поки не закриється у нас дільниця. Вибори в Бабині пройшли без порушень. Продемонстрували горяни і високу явку. Половина села проголосувала ще до обіду. Жанна Дучак, знову Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. На сході країни порівняно з затишшям. Упродовж минулої доби ворог один раз обстріляв українські позиції. З великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї противник бив поблизу Лебединського. Наші військові відповідали зустрічним вогнем. Втрат серед українських захисників немає. Один підліток загинув, інший зазнав поранень внаслідок вибуху гранати у Запоріжжі. Діти 13 і 14 років знайшли боєприпас просто на вулиці поблизу міської багатоповерхівки. Один із хлопчиків кинув гранату на землю, після чого вона і вибухнула. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження та встановлюють усі обставини події. У Туреччині підбивають підсумки муніципальних виборів. Напередодні там обирали мерів та інших місцевих посадовців у 81 провінції по всій країні. У столиці Анкарі наразі лідирує представник опозиції Мансур Яваш. Натомість на виборах міського голови Стамбула після підрахунку 80% голосів найбільшу підтримку здобуває кандидат від керівної партії «Справедливості та розвитку» колишній прем'єр-міністр країни Біналі Йілдирим. Ці вибори називають тестом для президента Туреччини Реджепа Ердогана, адже з 2002 року, коли очолювана ним партія прийшла до влади, вона здобувала перемогу на всіх місцевих виборах України. 70 демонстрантів заарештували напередодні у Брюсселі. Учасники кліматичного протесту пошкодили будівлю Єврокомісії. Молодики у масках жбурляли в установу каміння та били шибки. Інцидент стався, коли мітингувальники проходили через європейський квартал бельгійської столиці. Близько 8 тисяч людей зібралися, щоб спонукати політиків протидіяти кліматичним змінам. Як науковець, я вивчаю кліматичні зміни і прийшла сюди, щоб закликати наших політиків діяти більш рішуче заради майбутнього наших дітей. Білі ходаки з «Гри престолів», крижані монстри та готична англійська королева. Німецькі майстри макіяжу показали, як за допомогою пензлів і сучасних матеріалів можна звичайних людей перетворити на персонажів фантастичного кіно. Чий образ визнали найкращим, знає Ольга Жидецька. Кілограми гриму, силіконових накладок та полімерних гелів у Дюссельдорфі визначили найкращих студентів шкіл сучасного мейкапу. У учасників було лише півтори години, щоб створити креативний фантастичний образ. Художники надихнулися темою льодовикового періоду. Робота захопила і візажистів, і моделей. Супер! Це нагода зазирнути за лаштунки кіно, побачити, як гримують акторів. У звичайному театрі таких речей уже переважно не роблять. Це дивовижно, вони творять магію. Сміливість цих хлопців і дівчини просто захоплює. Та вимогливе журі оцінювало не лише креативність і естетичність витвору.
Ми маємо переконатися, чи надійно закріплені деталі, чи видно накладки, чи гармонійне підфарбовування, та чи можна з ними безпечно виходити на сцену і працювати впродовж 3, а то й 12 годин знімань. За усіма критеріями прихильність журі здобув образ замордованої королеви Єлизавети, авторства берлінки Яніни Кройцер. Дівчині дістається головний приз – 1000 євро. Їх переможниця планує витратити на матеріали для своїх наступних робіт. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Китай успішно вивів на орбіту супутник ретрансляції даних Тяньлянь-201. Про це повідомляє агентство Сіньхуа. Запуск відбувся напередодні о 18:51 за Києвом із космодрому Сичан у південно-західній провінції Сичуань. Цей сателіт ретранслюватиме дані вимірювання для керованих космічних апаратів, супутників, ракет-носіїв тощо. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску о півдні. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.